Слава Україні! Розпочалася 478-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Підрозділи Збройних сил України успішно вели наступальні дії на напрямках Новоданилівка-Роботине та Левадне-Старомайорське. Мали успіх. В районі міста Вугледар українські воїни досягли успіху на окремих ділянках. В ході проведення штурмових дій закріплюються на досягнутих рубежах. Також підрозділи Збройних сил України успішно вели наступальні дії в районі східніше населеного пункту Ступочки на Донеччині. Витіснили російських окупантів із займаних позицій. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару по Україні. Задіяла два іранських ударних БПЛА типу «Шахед». Усі дрони знищено протиповітряною обороною. Протягом минулої доби ворог завдав 5 ракетних ударів, застосувавши крилаті ракети Х-101, Х-555 та Х-59. Крім того, завдав понад 60 авіаційних ударів. Також здійснив понад 80 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, пошкоджено промислові об'єкти в Кривому Розі Дніпропетровської області, житлові будинки та адміністративна інфраструктура на Херсонщині. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Противники надалі зосереджують основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось понад 30 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційних ударів по Янжулівці, Галаганівці та Архіпівці Чернігівської області, здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Карповичі, Янжулівка, Галаганівка Чернігівської області, Винторівка, Середина Буда, Рожковичі, Дем'янівка, Баранівка, Фотовиш, Будівельне, Білокопитове, Стукалівка, Іскрисківщина, Яструбини, Басівка Сумської області, а також ветеринарне Алісівка, Стариця, Огірцеве, Гатище, Плетенівка, Бочкове та Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційного удару в районах Веселого та Берестового Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів зазнали Новомлинськ, Масютівка, Западне, Лиман-Перший, Кислівка на Харківщині та Новоселівське Луганської області. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах Стельмахівки на Луганщині та Виїмки, Веселого і Роздолівки на Донеччині. Завдав авіаційного удару в районах Райгородки і Макіївки Луганської області та Святопокровського на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали Стельмахівка, Невське, Білогорівка Луганської області та Ямполівка, Торське, Діброва, Верхньокам'янське, Спірне і Серебрянка Донецької. На Бахмутському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Оріхово-Васильівки. Завдав авіаційних ударів неподалік Білої гори Північного та Майорська Донецької області. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Васильівка, Часів'яр, Калинівка, Іванівське, Озарянівка, Біла гора, Костянтинівка, Краматорськ, Катеринівка та Південне на Донеччині. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаударів в районі Авдіївки. Здійснив артилерійський обстріл районів населених пунктів Керамік, Орлівка, Авдіївка, Веселе, Семенівка, Водяне, Сєверне, Тоненьке, Первомайське, Яснобродівка, Карлівка, Желане Перше, Новокалинове та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі атаки противника в районах Мар'їнки, Красногорівки та Новомихайлівки. Окупанти завдали авіаударів біля Новомихайлівки, Великої Новосілки, Малинівки, Малої Токмачки та Благодатного Донецької області. В той же час противник обстріляв з артилерії Красногорівку, Мар'їнку, Максиміліанівку, Побєду, Новомихайлівку та Катеринівку. На Шахтарському напрямку ворог проводив наступальні дії у напрямках Новомихайлівки та Водяного Донецької області, успіху не мав. Завдав авіаційних ударів в районах Благодатного та Золотої Ниви на Донеччині, здійснив обстріли населених пунктів Благодатне, Вугледар, Богоявленка, Новоукраїнка, Золота Нива, Шахтарське,
Велика Новосілка та Новий Комар Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаційного удару керованими авіаційними бомбами в районі Козацького Херсонської області. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Ольгівське, Червоне, Затища, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я, Новоандріївка, Преображенка, Малі Щербаки, Кам'янське, Запорізької області, Осокорівка, Михайлівка, Республіканець, Берислав, Веселе, Козацьке, Ольгівка, Одрядокам'янка, Львове, Тягінка, Токарівка, Інженерне, Антонівка, Зеленівка, Степанівка, Чорнобаївка, Херсон, Зимівник, Білозерка і Кізомис Херсонської області та Очаків на Миколаївщині. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу противника. Також нашими захисниками було знищено 20 іранських ударних БПЛА типу «Шахед», БПЛА оперативно-тактичного рівня «Орлан-10» та ще 3 розвідувальних БПЛА. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили 2 пункти управління, зенітний ракетний комплекс С-300, 4 райони зосередження особового складу та військової техніки противника, 3 склади боєприпасів та 7 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях. Загалом, минулої доби українські воїни ліквідували 590 російських окупантів. Також ворог втратив 10 танків, 16 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 24 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 13 автомобілів. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!